я маю велику честь і приємність вітати вас від імені Київського безпекового форуму. Я дуже хотів, щоб ви з різних областей України приїхали сюди, до Львова, і відчули цей дух. Ця ініціатива для того, щоб поєднати молодь з різних частин України і розмовляти про НАТО, ЄС і майбутнє України в різних містах України. Я дуже щаслива, що можу записати це відеозвернення для вас. Звичайно, було б набагато краще зараз бути поруч з вами. Швеція підтримує територіальну цілісність України. Ми переконані, відповідаючи на безпекові виклики, які перед нею постали, Україна захищає безпеку всіх європейських націй. Хочу закликати вас іти в активну політику та не втрачати віру в те, що зміни у вашій країні підвладні саме вам і можливі тільки завдяки вашій наполегливій праці. Ми бачимо, що Україна багато досягає, дуже багато, і ще не зовсім цінує те, що вона робить. Починаємо більше цінувати таке поняття, як батьківщина. Що тоді, коли ти маєш батьківщину, ти маєш країну, ти живеш там, де ти хочеш. Ми тисячу років намагалися стати самими собою. Ми відчували щось, але дуже довго не могли сформулювати. Нарешті ми це сформулювали. В Котляревському, в Сковороді, нарешті в Шевченкові. Ми бачимо також на кожному кроці, що Україна стає справжнім партнером. Правда в тому, що глобальна боротьба між демократією і автократією зараз триває в Україні. В 91-му році ми нарешті стали самими собою. Якщо ми самі не займемося своїми дітьми, рано чи пізно ними займеться хтось. Після прийняття вчорашнього так званого антиалергічного закону, я не знаю, чи у них просто буде час займатися пластом. Чи можливо ще в Канаді є якісь такі схожі закони? В нас нема такого закону. Не довіряйте безумовно якимось незрозумілим сайтам. Дуже стисло, Ларисо. Фейк. Фейк що? Як фільтрувати? Ой, це найбільший виклик, коли я тут приїхала, це знати, що, де правда, де і як знайти правду. І це правда треба... І вас зустріли треба... фейкові співробітники МЗС. Не, та, ні, так. Але я мусила створити собі свою мережу тих людей, кому я могла довіряти. Не через те, що вони говорять, а через те, що вони роблять. Це перше. Друге, я собі ставлю такі бар'єри, такий insulation між мною і ЗМІ. На ваше питання, чи я знаю, що таке фейки. Я знаю взагалі чудово, що таке фейки. Я їх недооцінював в своєму житті. Ну як можна повірити в те, що прем'єр-міністра 10 паспортів, 24 вілли, і він святкував 1 мільярд вкрадений? Сполучені Штати дотримуються декларації Бухарестського саміту 2008 року про те, що Україна буде членом НАТО. Як американець, я радий, що мій уряд і американський народ, як демократи, так і республіканці, солідарно з Європою стоять пліч-опліч з Україною. Сполучені Штати підтримують Україну і продовжать працювати над тим, щоб притягнути Росію до відповідальності за свою агресію. Як ви, я цю серію дивився разів 15, це може бути 16 чи 17. Я кожного разу хвилююся, коли цей стовпчик росте, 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 росте і наближаються секунди. Мене я кожного разу хвилююся. В фільмі було дуже ключове слово, по-моєму, Зайцев сказав, що вікно можливостей відкривається на мить. Я думаю, що подібний фільм колись буде про те, як ми загартовували нашу незалежність, як відбувалися події після Революції Гідності. І коли прийшов перший уряд з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, в якій ситуації опинився цей уряд? Для мене, як для бізнесмена і підприємця в цій країні важливо, це дійсно справедливі суди.
судова гілка влади. Сьогодні це вже звучало від пана Андрія. Я хочу приєднатися, ну і це є зрозуміло. Де остання інстанція, де громадяни шукають правду? В Польщі, тут теж, по-моєму, хтось згадував в фільмі, за 30 років, та де, ну, поляки, ви цього не пам'ятаєте, але поляки до нас в 90-му році приїжджали за продуктами. Купували, стояли в чергах, там все з базару скуповували, їхали до себе. Там був тотальний дефіцит. Тепер пройшло 30 років, а активна фаза реформ була 10 років. Ви читали, напевно, Бальцеровича, так? От, вони зробили домашню роботу. Є одна проблема з феноменом Бальцеровича. Він провів, він був ідеологом реформ. І його дуже не люблять в Польщі. Це невдячна справа провести реформи. Вона не повертається дивідендами і рейтингами. Суть інституцій і сталості інституцій в їхній незалежності. І це і є основа демократії. А хочете, я вам розкажу один дуже цікавий момент, який нам і сьогодні підтвердила наша команда, і вчора це відбулося під час нашої трансляції. Наша з вами зустріч зазнала кібератаки. І походження цієї кібератаки з Росії. Вони взламали систему нашої трансляції і почали крутити російський гімн. У 91-му році ми відновили незалежність. А нещодавно, у 2014 році, ми захистили незалежність. Бачили, там скільки українців біля Верховної Ради України в 91-му році вимагають, щоб члени парламенту тодішнього проголосували за Декларацію Незалежності. Один в один. 2014 рік. Сполучені Штати і Захід підтримують Україну в її боротьбі проти російської агресії. Ваша країна є відправною точкою для майбутнього західного світу. Це означає, що США, НАТО та інші народи і нації, які полюбляють свободу, повинні підтримувати Україну. Очікую, що західні партнери й надалі підтримуватимуть Україну. З нетерпінням чекаю того дня, коли Україна стане повноправним і повноцінним членом Європи у всіх сенсах цього слова. Я щиро вірю в силу молоді, вірю в їх енергію, креативність і прагнення змін на краще. Сьогодні 42% світового населення молодші за 25 років. Молодь не лише формуватиме і визначатиме майбутнє, вони визначають те, яким світ є сьогодні. Не може бути ціллю, я хочу бути президентом. Це не є цілі. Це є засоби досягнення справжніх цілей. Ціллю може бути. Я хочу, щоб Україна насправді стала членом Європейського Союзу і НАТО. У мене є тільки одне бажання, щоб пройшло 10, 15, 20 років. І Саша Зінченко зняв ще один фільм. І щоб в цьому фільмі головними героями цього документального фільму про те, яка сильна Україна стала, був кожен з вас.